У рамках співпраці з урядом Китайської Народної Республіки Україна отримала 26 тисяч комп'ютерів. Із них понад 7,5 сотень отримують школи Тернопільщини. Техніку із ліцензованим програмним забезпеченням розподілять по усіх районах. За принципом пропорційності шкіл в кожному районі. Зараз ми даємо по 3 комп'ютерні класи у кожен район, потім будемо дивитися, де є більше шкіл, де менше шкіл, бо в кожному районі є певна різна кількість шкіл. Ми з нетерпінням чекали нових комп'ютерів, тому що наша школа планується опорною школою, і в нашій школі один з кращих вчителів району і області, Голомбйовський Петро Михайлович, який був в п'ятірці кращих вчителів на конкурсі «Вчитель року». Його учні, призери не тільки районних, а обласних і всеукраїнських олімпіад з інформатики, з технологій. І ми вже з величезним задоволенням чекаємо на одержання нових комп'ютерів, тому що у нас старенький комп'ютерний клас 2003 року, і вже хочемо йти в ногу з часом.